Вітаю вас в ефірі. Суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готові розповісти вам про таке. Нарешті ремонт. Капітально відновлять автошлях між селами Лази та Верхні Ворота. Вчена рада у ЖНУ. Підготовка до опалювального сезону у Виші. Життя військовослужбовців. День відкритих дверей у Мукачівському прикордонному загоні. Професійне свято. Область відзначає День учителя. Відсвяткували по-здоровому. Тренажерний зал «Де фітнес» відзначає свою річницю. В очікуванні етногулянки. Незабаром відбудеться фестиваль «Бобовищанське Гроно». Україна та Угорщина проведуть перемовини із приводу мовних норм закону про освіту 12 жовтня. Про це повідомив посол Угорщини в Україні Ерно Кашкань. Цитую, Угорщина вважає, що ці питання можна вирішити шляхом перемовин. І, власне, напередодні таких перемовин 12 жовтня міністр закордонних справ Павло Клімкін відвідає Будапешт, сказав посол, коментуючи, як можна вирішити ситуацію, що склалася навколо закону про освіту. Він також повідомив, що 19 жовтня Київ для перемовин із владою відвідає міністр людських ресурсів Угорщини Золтан Балух. Кешкінь висловив упевненість, що експертиза Європейської комісії за демократію через право обов'язково виявить порушення у законі про освіту в частині мовних норм. Нагадаємо, що Угорщина дуже різко відреагувала на рішення України ввести обов'язкове викладання в середній школі українською мовою. Закон про освіту передбачає, що діти, які підуть у школи, із 1 вересня 2018 року матимуть можливість навчатися рідною мовою тільки у початковій школі. Перші 4 роки. Із 5 класу усі предмети повинні викладатися виключно українською. Як відомо, у вівторок, 26 вересня, уряд Угорщини вирішив блокувати усі подальші рішення Європейського Союзу, спрямовані на зближення ЄС із Україною. Тим часом в Україні заявляють про те, що жодні європейські норми щодо національних меншин цим законом не порушені, а знання державної мови на гідному рівні має бути обов'язковим для усіх. Сигнали з нової телевежі проб'ється на 100 кілометрів окупованої території. Про це заявила перший заступник міністра інформаційної політики Еміна Джапарова. Вона сподівається, що найближчим часом буде запущена телевежа в Покровсько-Донецької області, а це дозволить забезпечити українське телемовлення на частині окупованої території. За словами заступника міністра, в рамках діяльності комісії з питань стабільного функціонування національних систем телерадіомовлення на окупованих територіях вдалося побудувати за участю місцевої влади кілька вишок. Мова йде про Карачун, яка є взагалі символом українства і символом України. Зокрема, запустили нещодавно вишку Бахмутівці Луганської області, яка сьогодні практично на третину збільшила мовлення на контрольованих України територіях. Як повідомлялося, за 2 роки роботи комісії, яка відповідає за розвиток телерадіомовлення в зоні проведення АТО і на територію Криму, побудовано 3 телевежі – в Краматорську Донецької області, в Чонгарі Херсонської області і в Бахмутівці Луганської області. Дорогу в селі Неветленфолу заблокували фури, які не можуть виїхати через КПП «Дяково». Черга вантажівок спостерігається вже протягом 2 тижнів. Місцеві жителі повідомили, що каміони їдуть у Румунію. Наразі затори сягають близько 2 кілометрів. Та за ніч митники пропустили через кордон уже 70 фур, стільки ж планують оформити й протягом дня. До кінця доби перед пунктом пропуску очікується черга з близько 20 вантажних автомобілів. Із основних причин таких заторів – збільшення товарообігу на 20-30%. В Угорщині також закінчилися безкоштовні ліцензії на вантажоперевезення і ремонт дорожнього покриття на КПП «Дяково», кажуть у прес-центрі Закарпатської митниці ДФС. Капітально ремонтувати дорогу взялися між селами Лази та Верхні Ворота. Голови цих 2 воловецьких населених пунктів уклали договір про співпрацю громад, розробили проект на капітальне відновлення автошляху та подали його на розгляд у Мінрегіонбуд. Там таку ідею підтримали та виділили кошти. Щоправда, замість обіцяних 7 мільйонів виділили лише 1,5. На що вистачить цих грошей та чи варто чекати решту? Дивіться у сюжеті. Зараз дорогу, що сполучає Верхні Ворота та Лази, вирівнюють щебенем. Це фактично перший підготовчий етап ремонту дороги, на який так довго чекали місцеві. Люди не натішаться, адже автошлях нині практично непроїзний. Дорога у нас, бачите самі, що в неналежному стані знаходиться. Майже в кожному будинку є машина. Автобуси рейсові ходять. Під час такої дороги то ламається все. Ви самі бачите, яка то дорога. Яма на ямі. Майже буде. Разом взялися, то вже майже буде якийсь порядок. Це зроблять, думаю, буде краще. Яке ламається? Кожен день їздити, як би не ламалося? Ми будемо краще, бо це зроблять.
Як каже сільський голова Лазів, дорога повністю розбита вже кілька років, а в облавтодорі про неї і не згадують. Тож ситуацію вирішили виправляти самостійно. Розробили свій проект та подали його до ДФРР. Для того, щоб у нас покращилося сполучення, того, що в нас вже не хотіли їздити навіть автобуси, відказувалися підприємці. Значить, ми з колегою Верхніх Воріт Григорієм Іваном Івановичем зробилися і конкретно під цей проект, так як дорога знаходиться на балансі облавтодору, але не наш, не наших місцях. Тому ми взяли дозвіл зібрали дозвіл у облавтодору, того, що вони є власниками, розробили проект. Після того, як уклали договір про співпрацю громад, проект зареєстрували в Мінрегіонбуді. На радість місцевим його схвалили та виділили кошти. Щоправда, отримали зовсім не ту суму, на яку розраховували. Ми направили з району і з сільських рад 200 тисяч, дякуючи районному начальству, бо в них більше коштів, як у нас, ми практично на 50% дотаційні. І ДФРР виділило лише нам 1,5 мільйона. При умові, що він повинен був виділити з ДФРРу, з державного бюджету, нам повинні були виділити 7 з копійками, нам лише виділили 1,5 мільйона. Чому сума коштів, яку мали б виділити на ремонтні роботи, в рази менше обіцяної, не розуміють, тож збираються це з'ясувати. Є звернення на прем'єр-міністра Гройсмана офіційно за підписом про надання нам хоча б 5, щоб раціонально використати кошти, того, що вирівнювання, то потрібно закрити асфальтом. То, що ми зараз робимо, ми вирівнювання закриємо частково, а частково не буде зроблено, то нераціонально вийде використання коштів. Ремонтні роботи будуть продовжувати, поки вистачить фінансів. А чи продовжаться вони і надалі, залежить від волі чиновників. Закарпаття досі оговтується від нищівного буревію, який пронісся краєм 16 і 17 вересня. Тоді стихія пошкодила майже 2000 гектарів лісових насаджень загальною кубомасою понад 300 тисяч метрів кубічних. Основна частина руйнувань припала на Ясінянський, Великобичківський, Рахівський та Брусторянський лісгоспи. Наразі на ділянках проводиться лісопатологічне обстеження в зоні лиха спільно із фахівцями Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Створені бригади уже після того, як вони отримують відповідні дозволи обласного управління лісового та мисливського господарства, Державної екологічної інспекції, лісозахисного підприємства розчистять ліс від завалених та поламаних дерев. 1192 гектари потребують санітарної вибіркової рубки, ще 570 гектарів суцільних санітарних рубок. На місці суцільних зрубів обов'язково буде проведено лісовідновлення. У неділю, 1 жовтня, у Мукачеві перекриватимуть вулиці. Причина – проведення чемпіонату України із велозмагань. Вони вже розпочалися 26 вересня, а завершаться 1 жовтня. Маршрути охопили такі міста – Мукачево, Берегово та Свалявове – 4 райони – Мукачевський, Берегівський, Свалявський та Ужгородський. І вже велогонка протяжністю 80 кілометрів стартуватиме у Мукачеві 1 жовтня. Цього дня вулиці міста будуть перекриті для проведення змагань. Українець намагався ввести через КПП Тиса мікроавтобуси з підробленими номерами агрегатів. Під час перевірки транспортного засобу та документів на нього у правоохоронців виникли сумніви щодо законності підстав його везення. Відтак, вони провели поглиблену перевірку мікроавтобуса та виявили ознаки, які вказували на те, що ідентифікаційне позначення кузова та номерних агрегатів виготовлені кустарним способом, а техпаспорт транспортного засобу підроблено. Тож автівку затримали, а далі справу передали експертам національної поліції. Ці повідомляють у прес-службі Чопського прикордонного загону. Про підготовку до осінньо-зимового періоду говорили на черговому засіданні вченої ради УЖНУ. Розпочати опалювальний сезон ВУЗ планує вчасно, але цього року в пріоритеті – економія коштів. Торік у загальному опаленні обійшлося у суму близько 18 мільйонів. Також говорили про присвоєння звань 3 докторам наук у різних галузях. Про це детальніше у нашому наступному матеріалі. Вперше в цьому навчальному році засідає вчена рада УЖНУ. В переліку всього 4 пункти, але 2 з них стосуються присвоєння звань докторам наук. Тому є пропозиція розглянути ці питання позачергово. Є пропозиція розпустити у нас це документи. І це є питання про друге, про присвоєння почесного. Тому розпочати це питання перше. Мова йде про звання почесний доктор наук УЖНУ. Його отримують доктор історичних наук Роман Дрозд та доктор філософських наук у галузі права Йозеф Тукалек. Звання заслужений професор УЖНУ вчена рада присвоїла доктору медичних наук Емілії Архій, яка пропрацювала в університеті більше 40 років.
В Ужгородському університеті працює вже 41 рік, із них 21 рік на посаді завідуючої кафедрою пропедевтики внутрішніх хвороб. З 79-го року кандидат медичних наук, доцент з 96-го року, доктор медичних наук, професор. Окрім власних заслуг, як зауважує декан медичного факультету Олександр Болдижар, його колега дала старт у роботі і студентам, що теж не менш важливо при присвоєнні звання. Підготувала двох докторів наук, підготувала 9 кандидатів медичних наук, має відповідні монографії, підручники, друковані роботи. Після таких приємних питань вчена рада переходить до розгляду організаційних. Зокрема, підготовку вузу до опалювального сезону. Як пояснює проректор з адміністративно-господарської роботи Дмитро Сойма, до осінньо-зимового періоду почали готуватися влітку. В пріоритеті економія коштів за рахунок переведення котелень на електричне опалення. Питання стоїть зараз підготовки документів і закупка матеріалів на Ювентус, студентський клуб. І ми плануємо, якщо нам вдасться, ці дві котельні повністю вивезти із твердопаливного забезпечення. Зекономлені кошти ми можемо пустити на покращення матеріально-технічної бази. Наступне засідання вченої ради відбудеться на честь святкування річниці Ужгородського національного університету. А прикордонники тим часом діляться моментами зі свого військового життя. 29 вересня у Мукачівському прикордонному загоні був день відкритих дверей. Для того, аби побачити зброю, техніку, показовий виступ кінологів, до службовців завітало чимало школярів та ліцеїстів. Бачив усе на власні очі і наш Євгеній Пасічник. Він із враженнями далі. У Мукачівському прикордонному загоні – день відкритих дверей. До службовців в гості завітали ліцеїсти та школярі для того, щоб познайомитися із життям загону. Сьогодні в Мукаївському прикордонному загоні відбулося прийняття присяги військовослужбовцями, які щойно поступили на військову службу за контрактом. Також відбувся презентаційний захід діяльності Мукаївського прикордонного загону і популяризації служби Державної прикордонної служби України. На показових майданчиках виставлена зброя та техніка, із якою охороняють державні кордони, яку з величезним захопленням розглядали діти. Сподобалась зброя і Також юнаків відвели до музею, в якому, напевно, зібрана вся історія загону. Там вони побачили багато цікавих експонатів – фотографії, медалей, зразків зброї часів Другої світової війни, а також кілька предметів та елементів озброєння, які були привезені військовослужбовцями загону із зони проведення АТО. Продемонстрували свою роботу і службові собаки «Лабрадор Альфа» та «Фокстер'єр Умка», які несуть службу на кордоні. Чотирилапі навчені виявляти наркотичні речовини, зброю, тютюнові вироби та інші заборонені речі. Мені сподобалась дуже зброя, транспорт, собака дуже добра, і вона відшукала наркотики і сигарети. Діти вперше раз побували в прикордонному загоні. Тут багато у нас діток є, які батьки таке ж військовослужбовці. І їм дуже було цікаво подивитися на різну техніку, різні види зброї. І дуже цікава була історія прикордонного загону. Після знайомства з повсякденною діяльністю охоронців кордону діти мали нагоду побачити, як присягають на вірність своєму народові ті, хто обрав для себе долю захисника своєї батьківщини. В Мукачівському загоні 14 прикордонників присягнули на вірність українському народові. У мене є знайомі, які вже давно служать в прикордонній службі. Я подивилась на них, це гідні люди представляти нашу країну. І я думаю, що я теж зможу гідно представити нашу країну в прикордонних військах. Для початку вона важка, але я думаю, я з усім впораюсь. Усіх цих молодих людей об'єднує бажання служити у лавах охоронців кордону. Тому що прикордонна служба – це вибір мужніх та сміливих людей. Вірних захисників української землі, які гідно та мужньо відстоюють недоторканність, цілісність, свободу і незалежність нашої батьківщини. І є прикладом мужності та самовідданості.
На Хущині відзначили професійне свято працівників галузі освіти. У місті над Тисою пройшли урочисті заходи напередодні Дня вчителя, традиційно із вітальними словами, нагородами, квітами та концертом. До слова, загалом у сфері освіти тут працює більше 1000 працівників, зокрема педагогів – більше 600. Потужний освітянський колектив щороку дивує новими здобутками та численними успіхами. Тому святкувати дійсно є що. Вікторія Василинець продовжить. Щороку у першу неділю жовтня працівники освіти відзначають своє професійне свято. Щороку тепла, дружня атмосфера, вітання, нагороди та квіти. У Хусті в освітянській сфері більше 1000 працівників. Зокрема, педагогів тут більше 600. Щоразу нові здобутки, нові успіхи учнів та вихованців, відлуння їхніх вмінь та старань. Ми вітаємо наших вчителів, керівників шкільних, дошкільних закладів з Днем освіти. Ви знаєте, дуже приємно, бо дуже гарний зібрався колектив освітян у місті. Багато у нас є позитивних результатів у галузі освіти і по місту Хусту, і це вже визнано на обласному рівні. Хуський міський голова відзначив, що діти – наше майбутнє, тому їх освіта нині вкрай важлива. А міська влада, в свою чергу, докладе всіх зусиль для того, аби умови для навчання були якомога кращими та комфортнішими. Із освітою зв'язано майже все у нашому житті. Це на сьогоднішній день дуже серйозна галузь, яка визначає майбутнє нашої держави. Учитель, вихователь, почесна і благородна професія. Роль працівника освіти у суспільному розвитку – небияка. Це тобі вона відкриває двері рідної школи. Барвистим серпанком бабиного літа зустрічає на рідному порозі. Промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей. До прикладу, Інеса Чернянчук на освітній ниві вже 40 років. На посаді директора Хуської школи перших-третіх ступенів номер 6 і Хуської школи мистецтв з 2001 року, що теж немало. Однак ентузіазму, енергії та любові до улюбленої професії справи всього її життя їй не позичати. Колектив, який пані Інеса очолює, складається із 152 працівників. Щодо потужності закладу, то це більше 500 учнів звичайної школи та більше 800 вихованців мистецької школи. Здається, що на цій планеті всі люди дуже залежать від учителів, від цих людей, які сіють добро, науку у душах людей. А наша школа взагалі подвійна, вона не тільки науку несе у душі дітей, але й мистецтво. І діти, які навчаються паралельно і мистецьким дисциплінам, це якраз ті діти, які талановиті і які будуть мати завжди дуже світле, гарне майбутнє. Традиційно відбулася й церемонія нагородження. Із цієї ж нагоди освітян вітали у Мукачівському дитячому будинку-інтернаті. Вихованці закладу із допомогою вихователів організували виставку дарів осені та квіткових композицій. Відвідала захід і наша знімальна група. Про особливості святкування Дня учителя у школі-інтернаті розкаже Яна Шершун. Подякувати педагогам за їхню роботу, витримку та наполегливість вирішили і вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Учні не без допомоги вихователів організували виставку квіткових композицій, а також осінніх продуктів, які перетворили у ведмедиків, їжачків, песиків та інших цікавих персонажів. Із квітів, із динів, там вирізали все, дуже трудно було, але зробили ми. Мали ми фантазію та зробили, так само із квітів, усьо. Купували ми і все ми робили, вази приносували ми, все робили, а так само з тортів. Директор інтернату каже, що всі продукти, з якими експериментували вихованці, вирощені на власному господарстві закладу. Адже в першу чергу вони ставлять перед собою задачі залучення дітей до трудової діяльності. Все вирощуємо на своїх ниві, допоміжному господарстві. Це можна бачити сьогодні і по виставці. Відносно виставки, вона в нас проводиться традиційно, до Дня вчителя. День вчителя – чи не найулюбленіше свято у цьому навчальному закладі, оскільки є можливість проявити як свою фантазію, так і взяти участь у конкурсі на найкращу осінню композицію. За це вихованці отримають грамоти та, звичайно, подарунки, а ще солодкі заохочення від вчителів, тематичні тортики, які ті приготували для своїх учнів. Одним словом, свято вдалося. І без теплих слів і подяк педагогам також не обійшлося. Чи би були веселі, би вони звично влибалися і сміялися. З днем учителя бажаємо щастя, здоров'я, бо міцного, бо ти довго робили, і бо ніколи не журилися, як у роботі.
До речі, цими днями на подвір'ї навчального закладу добудували відкриту сцену. І відтепер у вихованців є можливість проводити різноманітні урочисті дійства під відкритим небом. Сцена, де діти від сьогодні не будуть на дворі свої таланти показувати, а на цій сцені. Тому що планується, щоб на базі нашого інтернату проводити відповідні фестивалі, виставки обласного і державного масштабу серед інтернатів дитячих. Запальна музика, танці, показові виступи та розіграші. Саме так працівники найбільшого тренажерного залу Мукачева «The Fitness» відзначали першу річницю із дня відкриття. За рік свого існування спортзал набув неабиякої популярності та успіху, адже тут зібралася команда професіоналів, що вкладають у кожного клієнта не тільки власну силу, а й душу. Найбільший тренажерний зал Мукачева «The Fitness» весело, активно і спортивно відсвяткував першу річницю з дня відкриття. Цієї нагоди працівники клубу вирішили стати ще ближчими до своїх клієнтів, влаштувавши масштабне дійство з показовими виступами та розіграшами. Сьогодні рівно рік, як ми відкрили цей заклад. У нас, звичайно, не було великого опиту в цьому ділі, тому дякую кожному з вас, хто підказував, що нам треба зробити, щоб виправити якісь моменти, якісь нюанси, щоб вам було зручніше, щоб нам було зручніше, щоб нам всім було комфортно. За цей недовгий період роботи спортивний заклад «The Fitness» став місцем сили для всіх любителів краси та здорового способу життя в місті Мукачеві. Дійсно, клуб хорошого рівня, можна сказати, європейського рівня, тому що витримані всі стандарти. І дійсно, якщо подивитися на те, що було на місці цього клубу на рік раніше, це були руїни. І потрібно подякувати керівництву клубу за розвиток спорту в нашому місті, цій адміністрації закладу, тому що ведеться велика робота щодо популяції займання спортом, як кажуть, займатися спортом зараз модно. Зал мені дуже подобається, тому що є велика різноманітність снарядів, багато різного інвентарю, тобто людей можна загрузити дуже багатьма видами вправ, і люди можуть для себе обрати саме те, що їм більше подобається. Чи якісь, наприклад, заняття, які більше розвивають функціональні навики, або якісь заняття, які розвивають більше силові навики. Тобто кожен для себе може щось тут знайти. Ми представляємо собою як тренажерну залу, так і загалом позиціонуємо себе як фітнес-заклад. Тобто у нас є і тренажерна зала, і зали для групових тренувань, як для дорослих, так і для діток від 3 років. У нас є зона кросфіту, де найвитриваліші можуть себе спробувати. У нас є масажний кабінет, у нас є барбершоп, солярій, і тому кожен зможе знайти послугу саме для себе або скористатися всіма в комплексі. Я веду сайкл. Це групове заняття на велотренажерах. Воно триває годину, 45 ми інтенсивно крутимо велосипед, а далі ми прокачуємо прес. Заняття проходить мега круто, під світом музику, заряд тренера, заряд народу. І дуже мені подобається, як дівчата 16 років, так і жінки 35, дуже інтенсивно працюють, це дуже круто. За словами працівників закладу «The Fitness», це команда професіоналів. Та незважаючи на це, вони постійно вчаться, розвиваються, ростуть професійно та прагнуть високих результатів. Кажуть, за рахунок всього цього і злагодженої командної роботи вони успішні. Так як ми новий заклад, ми зі всіма знайомились і всі знайомились з нами. Ми були раді вдосконалюватися, слухати поради, тому що ми новенькі, зелені. Але сподіваємось, що цей рік дав нам значний поштовх для розвитку в подальшому. Наразі, крім розіграшів і лотерейок, на клієнтів очікують шалені знижки, які були тільки на відкритті і зараз на річницю. Тобто це знижки аж до 25%, тому всіх запрошую скористатися такою можливістю. Дана акція триватиме до вівторка. Натовп людей, що в цей святковий день зібрався, щоб разом відсвяткувати перший день народження улюбленого спортивного клубу, ще одне підтвердження успішності закладу та неабиякої цінності для кожного клієнта. Очікувані свята 7 та 8 жовтня на Мукачевщині відбудеться ще один колоритний фестиваль «Бобовищанське Гроно». Цьогоріч його проводять вдруге та обіцяють, як і торік, організувати фест цікавим та видовищним. Із колоритними музиками, народними традиціями та конкурсами. Докладніше про все із наступного сюжету моїх колег.
Цікаву концертну програму, конкурси та багато сюрпризів цього року обіцяють організатори фестивалю в Бобовищі, що на Мукачівщині. Чи не основною родзинкою фесту організатори називають фільм, який змонтують по його завершенню. В нас район самий великий по кількості населених пунктів в Закарпатській області. У нас 88 населених пунктів, 39 сільських та селищних рад. І ми запланували на цьому фестивалі зробити акцент на кожній сільській селищній раді. Потім хочемо змонтувати фільм та таким чином прорекламувати Мукачівщину. Позаяк на заході будуть представлені всі сільські ради району, то кожен із них буде демонструвати свої особливі традиції. Разом з тим і символічні майстер-класи. Там буде майстер-клас показано, показано буде лозоплетіння, виготовлення з дерева будуть такі виготовлятися ложки, з чимонина буде із культурної такої рослини сорго, буде плетіння, ну, по-нашому, віники, кажуть, де дійсно це побутує і дотепер, і збережено ці традиції. Вже традиційним конкурсом, але не менш захопливим, на фесті буде змагання між виноробами, переможці якого отримають цінні подарунки за свою майстерність. Винні бочки, тому що це їм потрібно. Вони, ну, для роботи, вони їх постійно використовують, вони постійно їх купують. Тому, ну, ми скажемо, що нам доречно, щоб були бочки. Тому ми подарували там за перше, друге, третє місто, відповідно, 50, 100 і 200 літрові бочки. Торік фестиваль настільки вразив своїм колоритом, що на цей раз організатори зробили його дводенним – 7 та 8 жовтня. Всім присутнім також обіцяють театралізоване дійство та дегустацію страв. А головне – хороший настрій. А для зручності з Мукачева прямісінько на фестиваль і назад їздитимуть мікроавтобуси абсолютно безкоштовно. Альпініст, наш земляк із Рахова Ярослав Носа, піднявся на Манаслу в Гімалаях. Йдеться про подолання 8-го за висотою 8-тисячника світу. 20 вересня Ярослав завершив акліматизаційну програму на горі, дійшовши до 3-го висотного табору і позначки 7100 метрів. Переночувавши там, після спуску в базовий табір, 24 вересня вийшов на штурмове сходження. Цього ж дня він дійшов до 1-го висотного табору, 25 вересня – до 2-го. І 26-го почав сходити на вершину. Ну і вже наступного дня хлопець опублікував пост у соцмережах із коротким, але неабияким емоційним «Вершина». Та обійшлося все не без проблем. Ярослав каже, що був близький до обмороження пальців. До слова, спочатку в його планах було безкисневе сходження, однак через обмороження вночі вище 4-го табору на позначці 7900 метрів він був змушений використовувати запасний медичний кисень, який захопив із собою на випадок надзвичайної пригоди. Для того, щоб не допустити голодування, периферії, подальшого відмирання тканин. У підсумку він вистояв і приніс Закарпаттю нову важливу відзнаку. В мережі інтернет з'явилися історичні кадри, на яких верховинське весілля у далеких 1930-х роках гуляє молода пара. Дійство відбулося у Карпатах, а традиції горян зафіксували на плівці архівної кінохроніки. На відео видно, що тоді теж уміли святкувати із розмахом – музика, танці та співи. Ну а також куди без народного автентичного вбрання. Таким позитивним було останнє повідомлення у суботньому випуску. А що на вас чекає? У підсумковій інформаційній програмі «7 днів» дізнаєтеся далі. Верх цинізму. У Сваляві підлітки розгромили єврейський цвинтар. Свободу закатованому. Закарпатця засудили на 25 років у єгипетській в'язниці. Підвищення пенсій, надбавки та індексації, на які сподіваються. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами і довіряєте. В студії працювала Олександра Бало. Гарних вам вихідних та тільки хорошого настрою. Бувайте!